Днями у Нижній Апші відбувся публічний звіт про виконання завдання та результати роботи Солотвинської селищної ради за 2020-2021 рік. Ми маємо центр надання адміністративних послуг. Це краще, ми маємо 8 амбулаторій, сучасний європейський ремонт. І ми безкоштовно всім мешканцям територіальної громади надаємо лікування. Тобто аналізи, лікування, всі, що проживають в нашій територіальній громаді, це безкоштовно. Маємо хороші показники земельні відносини. Працюємо над тим, пробіж, маємо хороші показники в спорті. У 2020 році було відкрито ЦНАП у Солотвинській громаді. На той час тут надавали усього 240 послуг, а станом на сьогодні їх кількість вже більше 400. У червні місяці першими у Закарпатській області нам вдалося придбати мобільний кейс. Це комплект сучасної портативної техніки, який дозволяє у форматі віддаленого робочого місця приймати і здійснювати повноцінний прийом громадян. Загальна сума надходжень за надання адміністративних послуг складає 920 тисяч за 2021 рік. Також, звичайно, більший відсоток, це 83%, це у сфері паспортизації. Інші надходження 104 тисячі 83 гривень – це реєстрація нерухомості і інші надходження. За звітній період до бюджету Солотвинської громади за рахунок грантових проєктів вдалося залучити майже 950 тисяч євро. Саме великий бюджет має проєкт «Профілактика та загальна оборона в надзвичайній ситуації» в сумі 241 тисячі євро. Другий – це «Разом готові до надзвичайних ситуацій» з бюджетом 233 тисячі 693 євро. Третій – «Безпечне майбутнє», в бюджет якого 152 тисячі 486 тисяч євро. Чимало фінансів із бюджету громади довелося витратити на розробку планів, документації та різного роду бюрократичних моментів у сфері комунальної власності, містобудування та архітектури. Розроблено детальний план екогосторіального парку, щоб ви розуміли, наскільки це досить складна і відповідальна робота. Можу сказати, що під час розроблення екогосторіального парку наші дорогі переговори з проєктантами, які працювали в місті Ужгороді. Тобто, скажімо, для розробки індивідуального парку Ужгород запросив у нас 42 тисячі гривень за 1 гектар. Відповідно, тільки за розробку цієї документації спеціалісти, яких рекомендували нас в область, попросили 1 250 000 за проєкт детального плану. Як зазначає голова громади, найбільш уразливим та такими, що потребують якнайбільше ресурсів для розвитку, наразі є сфера соціальної роботи. Кажуть, у новому році докладуть ще більше зусиль для того, аби громада процвітала, а мешканці були задоволені якістю свого життя. Я вважаю, що цей рік для нас був успішним, як територіальні громади, і успішний той команди, які разом працювали. Нам вдалося багато реалізувати ту роботу, яку ми запланували. І розраховую, що і більше впевнений, що 22-й рік це буде краще, 21-й. Маємо на то надію, маємо прийнятий бюджет, маємо бажання, амбіції. І ми 22-й рік буде краще, 21-й.